Важко повірити, що тут поховані друзі. Для 93-річного Степана Бакунця це місце не просто історична пам'ять. Адже у цьому кургані спочивають його побратими. Ті, з ким пліч-опліч він боровся за незалежність рідної землі. Нам прийшлося з голими руками, голими йти в боротьбу за Україну. Ми хотіли тоді здобути українську державу. Боротьба тягнулася, якщо взагалі, то 10 літ ми боролися за те, але різні роки були, різно було. Ну, але в боротьбі ми боролися з німцями і полягли тут на цій могилі 14 чоловік. Ми їх тут похоронили в 43-му році, 10-го. За словами Степана Бакунця, в той невимовно засмучений день провести хлопців в останню путь зібралося більше 3 тисяч людей. Півстоліття могила була в неналежному стані, адже опікувався нею пан Степан здебільшого самотужки. Втім, нещодавно курган почали відновлювати. Тут, в кургані, як ви знаєте, поховано 14 чоловік. І в ті часи, коли проводилася боротьба, одним із таких російською мовою лозунгів було «За кожного вбитого воїна УПА, за кожного захисника України підніметься 10 українців». І тому було прийнято рішення, що висадити ще 140 дубів, як символ поєднання прагнень поколінь, як стосовно захисту України, відстоювання незалежності. Саме на свято Покрови сюди приходять небайдужі, щоб вшанувати пам'ять полеглих бійців. Вони кажуть, історію свого народу потрібно шанувати, адже тільки так можна побудувати її світле майбутнє. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.